Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак. Далі будемо говорити про закон про мобілізацію, про те, що відбувається саме зараз у Верховній Раді. З нами на зв'язку Ярослав Железняк, народний депутат від фракції «Голос», перший заступник голови комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики. Пане Ярославе, вітаю вас в ефірі. Слава Україні! Героям слава, доброго дня. Ну, дійсно, ми в тому числі слідкуємо за вашою трансляцією в вашому телеграм-каналі, за тим, що відбувається в Верховній Раді. Ви от останнє, що написали, що законопроект про мобілізацію почали розглядати у другому читанні. Єдине, що відхилені правки зараз розглядають. Що зараз в Раді? Які перспективи щодо от того законопроекту, на голосування, щодо якого очікують, ну, от на цьому тижні? Погано, насправді, що ви слідкуєте за Верховною Радою тільки через мій телеграм-канал, тому що ми по 200 мільйонів в рік закладаємо на телеграм, на, вибачте, телеканал Рада, які потім вимиваються через ручні фірми Офісу Президента, так, і накіт навіть отримали бронювання. Це окрема проблема. Що стосується закону про мобілізацію? Сьогодні зранку ми нарешті отримали таблицю до цього законопроекту. Вона складається з 4294 правки. Із них 31 правка враховані комітетом. Ну, тобто комітет – це такий певний юридичний трюк, коли вони всі правки поставили на відхилення і врахували малу кількість, щоб не затягували голосування. А всі інші 4263 відхилених правок – це, відповідно, залишилось без розгляду. А сьогодні, це, напевно, було десь півтретьої, парламент нарешті почав розглядати цей законопроект. Зараз йдуть відхилені правки. Що таке відхилена правка? Це була подана пропозиція народним депутатом, вона не була врахована комітетом. Цей депутат піднімає її в залі, говорить: колеги, я подав правку 1500, наприклад, і я прошу її врахувати. Розповідає суть. Після того йде голосування. Якщо ця правка набирає 226 більше голосів, вона вважається врахованою, тобто входить в текст закону. Якщо ні, вона вважається і залишається відхиленою. От сьогодні до вечора буде якраз розгляд у цих відхилених правок. Їх номінально 4263. Насправді, я думаю, що до вечора цей процес завершиться. Після того парламент зробить паузу в своїй роботі до 9:30 ранку. О 9:30. Або пізніше прийде спочатку військове керівництво. Це пан Сирський і ще декілька представників військового керівництва, яких сьогодні парламент запросив. Вони зроблять, ну, умовно вступну мотиваційну промову для депутатів. Після того буде піднята на голосування 31 врахована правка. Наскільки я розумію, слуги народу знову ж таки пішли на певну регламентну хитрість і самі поставлять ці правки на підтвердження. Ну, тобто, тут ситуація навпаки. Є правка, її комітет вже врахував в тексті, але будь-який народний депутат хоче сказати, і хоче, і може, це його право сказати в залі. Я вважаю, що ця правка має бути відхилена. Тоді вона ставиться на голосування, і вона має набрати 226 голосів. Тобто, навпаки, умовно, з цієї процедури, яка була і відбувається сьогодні. Після цього ми проходимо всі правки, і вже є фінальний текст. Да, там якісь правки враховані, якісь відхилені, залежно від всього процесу голосування, який буде. І відбувається фінальне голосування за закон в цілому. Далі, якщо ніхто не заблокує підписання спікером, спікер це підписує, передає в Офіс Президента, там у Президента є 2 тижні, ну, а насправді і більше, як ми знаємо, іноді це і 8 місяців буває, на підписання цього закону. Далі закон набуває чинності через місяць після публікації. Відповідно, ну, от по графіку виглядає так, що в кінці травня, на початку червня він набере чинності. Пане Ярославе, а от які прогнози? Ми ж пам'ятаємо, що у «Слуг народу», ну, немає тієї монобільшості, на яку вони розраховували. Чи проголосують закон про мобілізацію? Як це? Представники опозиції сказали, що ні, ми голосувати ні за що не будемо. Ну, я тут про фракцію «Європейська солідарність» та «Батьківщина». Тож, пройде чи не пройде?
Дивіться, точно пройде. Давайте я вам одразу знімаю будь-яку інтригу. Слуг народу нагнали, ну, достатньо багато, але там, ну, буде 180-190 у них на табло. Ну, тобто там коаліції давно вже немає. А є, так як вони їх називають, військовополонені, це групи ОПЗЖ плюс партнерські їх групи, які точно забезпечують саме на це. Хороше назва військовополонені для ОПЗЖ, так-так. Ну, є таке. Це, якщо не помиляюсь, ваші колеги з «Української правди» перші придумали цей термін. І там будуть голоси. Дивіться, інтрига не в фінальному голосуванні. Ну, тобто, це, ну, я вам одразу говорю, як людина, повірте, яка вміє точно врахувати голоси в залі, будуть. Інтрига буде в оцих врахованих правках. Давайте я поясню на прикладі. Одна із найбільш скандальних норм – це те, що з навіть порівняно з першим читанням прибирається норму про демобілізацію. Це робиться конкретною правкою. Якщо хтось в залі скаже, друзі, я не згідний, а я вже знаю, ну, таких достатньо багато в залі колег, в тому числі і «Слуги народу», то ця правка ставиться на підтвердження. І під неї відбувається окреме голосування. Якщо воно буде нерезультативним, тобто менше, ніж 226 голосів, ця правка злітає. І норма першого читання про демобілізацію, а саме 36 місяців плюс рішення ставки, заходить в текст. Якщо ця правка набирає 226, тоді, ну, текст, підготовлений комітетом, залишається незмінним. І от на цих 31 правці і буде найбільша інтрига. Все інше, ну, там вже, дивіться, за фінальний текст, я впевнений, що буде, ну, буде достатньо голосів. Причому буде більше, ніж 250, я вам одразу говорю, голосів. Тут багато колег, наприклад, моєї фракції, проголосують, ну, тому що, ну, м'яко говорячи, вибору не так у нас вже і багато з точки зору прохань військових. Але за що проголосують? Який буде фінальний текст? Чи будуть там певні зміни? Це залишається предметом дискусії. Зрозуміло, ну, будемо дивитися вже скоро, так, розв'язка. Пане Ярославе, дуже дякую вам за цю розмову. Ярослав Железняк, народний депутат від фракції «Голос», перший заступник голови комітету з питань фінансів, податкової та митної політики, був з нами на зв'язку. Ми говорили, звичайно, про те, що відбувається зараз у Верховній Раді. Дійсно, можемо спостерігати за цим тільки з телеграм-каналів певних народних депутатів. Немає доступу у журналістів до цього процесу, так, і розуміємо, що наразі відбувається голосування за ті правки, які були відхилені, їх більше 4000. Закон про мобілізацію є дуже важливим, мається на увазі, що наші військові постійно на цьому наголошують, депутати вже затягнули цей процес дуже-дуже сильно, тож є прогноз, що вже завтра він буде проголосований.